Харчові набори, ліки, екскурсії і дитячі майданчики. Як кандидати в депутати купують виборців, щоб потрапити в парламент? І що за це може бути і тим, і іншим? Вирішили нагадати киянам громадські активісти. І організували на Майдані Незалежності ярмарок підкупу. Що продавали, бачила Ірина Романова. Ми так само можемо побудувати дитячий майданчик. На Майдані Незалежності, де ще недавно стояли намети пікетувальників, ярмарок підкупу. За 10 тисяч голосів виборців обіцяють збудувати церкву, за 9 – організувати концерт, за 8 тисяч голосів – відремонтувати дороги. А ще в арсеналі харчові набори, ліки і фуршети. А ми покажемо, ілюструємо те, що багато кандидатів не цураються навіть возити своїх виборців в ресторани, годувати їх за податкові гроші для того, щоб ці всі бабусі, ці всі люди, яких вони звезуть, голосували саме за них. І тому, звісно, в цьому році це, мені здається, така новинка. Ще одна фішка нинішньої передвиборчої кампанії – створення кандидатами-мажоритарниками різноманітних благодійних фондів. Благодійний фонд починає свою діяльність під прізвищем кандидата в народні депутати, виключно в період, коли починається передвиборча кампанія. Це так званий, начебто, законний спосіб, але по факту це є також підкупом виборців. На попередніх парламентських виборах підкуп був найпоширенішим правопорушенням. І хоча всі дані активісти передали до міліції, нікого так і не покарали. А ось цього року підкуп так безкарно вже не мине, сподіваються організатори акції. У вівторок парламент вніс зміни до закону. І тепер кандидати, які зловживають харчовими пакетами і фуршетами, можуть навіть сісти до в'язниці. Штрафи від 3100 гривень до 5400, навіть передбачені випадки позбавлення волі до 2 років. Вже зафіксовано 44 варіанти підкупу виборців фактів. З них нам відомо, що порушено 11 справ. За гроші від кандидата в депутати або за такий харчовий пакет сьогодні можуть покарати і виборця. Або штрафом 3 тисячі гривень, або виправними роботами до 2 років. А от посидіти на лавочці імені кандидата можна абсолютно безкарно. Закон, правда, президент ще не підписав, але потенційні виборці і без цього принципово відмовляються продавати свої голоси. Не стикався з таким, але це вважаю, це великий злочин. І за такі треба надівати наручники. Чому та влада це так не робить? Я теж так поступала. Ну, зараз у мене сознання перемінилось. Я не буду за ці 200-400 гривень продавати то і тих ребят, які тут погибли, які погибають в АТО. Я слишком тепер, как вам сказать, к этому по-другому отношусь, начиная с малого, можно продать больше. Ірина Романова, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер.